У Харкові обговорили стратегію розвитку міста із урбаністами, представниками громадськості та студентами. Виконуючи обов'язки міського голови Ігор Терехов зазначив, під час інвестиційного форуму підписав 3 меморандуми, які спрямовані на покращення рівня життя та благоустрою. Ми сьогодні маємо з вами на счетах 320 мільйонів євро для будівництва метрополітена. Ми будемо отримувати кредитні ресурси, так називаємо зелені кредитні ресурси по льготним ставкам для розвитку транспорту, для розвитку екологічних програм. Город Харків єдиний, який построїв фактично мусоропереробуюче підприємство, єдиний в Україні. І ми сьогодні на мусорі заробляємо гроші, ми генеруємо електроенергію, добуваємо полігонний газ. Керівник громадської організації «Інститут Харкова» Ігор Лялюк запропонував створити у місті так званий екологічний каркас. Це власна непрерывна структура, пронизуюча все пространство міста і зв'язуюча його з природним тригородним окруженням. Це поняття, яке направлено на те, щоб зробити качество середи в місті краще, щоб міст став більш конкурентоспособним в боротьбі за людський капітал. У місті також планують активно розвивати промисловість, зазначає Терехов. Мета – зробити так, аби харків'яни не їхали працювати за кордон. Ми будемо будувати 2 заводи в місті зі Штадлером по випуску трамваїв, своїх трамваїв і своїх составів метро. За 18 місяців буде організовано 4 тисячі робочих місць. І, звісно, меморандум по слітовцям, по обслуговуванню, технічному обслуговуванню самолітів. К нам з усієї Європи будуть прилітати на обслуговування самолітів. Ми строїмо спеціальні ангари для цього. Учасники заходу також запропонували зробити додаткові пішохідні зони у центрі міста та покращити благоустрій великих транспортних розв'язок. Анна Олегова, медіа група «Об'єктив».